Сашно, ви сьогодні переглянули поєдинок за участю факела, вашого принципового суперника, зараз як в боротьбі за чемпіонство, так і за кубок на цій стадії. Ну, таке питання, що, можливо, до ваших візаві, що важливіше для Поділля, кубок чи чемпіонат? Ну так от, якщо розібратися. Якщо чесно, для футбольного клубу Поділля керівництво поставило задачу виграти як перше місце в чемпіонаті завоювати, також і виграти кубок Вінницької області. У нас пріоритетів немає. Домашні 0-0 трішки ставлять вас в невигідне становище на виїзді. Ну, як ви розцінюєте, що за рахунок чого намагатиметесь пройти? Нічий рахунок ні про що ще не говорить. Все буде вирішуватись тут у Липовці 29 числа. Як ви готуєтесь, за рахунок чого? Ну, насамперед, можливо. Ну, за счет самовіддачі, за счет настрою, тому що це самі основні такі чинники, які повинні бути, команда налаштовується. І ми думаємо дому бій, і ми не думаємо грати ні від оборони. Ми їдемо сюди 29 числа тільки за перемогою. Дякую.